Купити дрова стало ще легше. Тепер їхати в лісгосп зовсім не потрібно. Головна умова – інтернет. В Україні днями запрацював онлайн-магазин «Дрова.є» від Державного агентства лісових ресурсів. Як зробити замовлення, скільки часу чекати на доставку – усе це знає Жанна Дубчак. Дрова заготовлені, які зараз ми будемо відправляти безпосередньо споживачеві. Вночі на даній оцій купі є 6 кубів, і там зразу на другій 6, разом є 12 кубів. Ольга Іванівна завідує складом в Брошнівському лісгоспі. Каже, саме до них звозять з лісу всю заготовану деревину. Тут її сортують та готують на продаж. Зараз у них гаряча пора, купа замовлень і найбільше на дрова. Ще їх всіх реєструю в загальну чергу. На момент є 43 чоловік. Це саме менше 6 кубів. Це є і 15, є 12. Ну, ми на протязі місяця ми отоварюємо, стараємося отоварювати всіх людей, які звертаються. З цього року зріс великий попит на дров'яну. На 1 жовтня 2021 року було реалізовано 5800 метрів кубічних дровопаливних населенню. То станом на 22 рік, 1 жовтня, за такий відповідний самий період, уже реалізовано 12,5 метрів кубічних дров. І може ще більше зрости, прогнозує директор лісгоспу, адже процедуру купівлі дров максимально спростили. Відтепер, аби придбати деревину, не обов'язково їхати в лісництво. Все можна зробити через інтернет. Цього тижня запрацював електронний магазин «Дрова є». Є ще такі додаткова послуга, як і привезення. Тобто ти, не виходячи з хати, ти робиш замовлення і тобі привозять до хати дрова. Оформити заявку дуже легко, кажуть працівники лісгоспу. Можна навіть з телефону. Для цього потрібно зайти на сторінку «Дрова є». Реєстрація займає не більше хвилини. Далі ми нажимаємо «Купити». І в нас відкривається, от бачите, пише «Сформувати замовлення» і пише адреса доставки. Ви вказуєте тут своє місце, де ви знаходитесь. І воно нам зразу викидає всі лісгоспи, де можна оцю деревину так придбати. Далі потрібно обрати вид деревини. Пропонують три позиції – бук, твердолистя та м'яколистяні породи. Їх можна комбінувати, але загалом не більше 15 кубів. Також є ще така можливість зразу замовити колоті дрова. Тобто вони вже зразу будуть поскладені в пачці і готові. Тобто вам менше буде затрат вже на пиління і коління. Після того, як замовлення оформлене, в лісгосп відразу надходять повідомлення. Далі працівник зв'язується із покупцем по телефону, підтверджує заявку та виписує рахунок на оплату. І після надходження коштів лісництво його оформить дрова. Чекати до 2 тижнів, каже директор лісгоспу. Наразі онлайн у них лише 2 покупці. Я так вважаю, що це зв'язано з тим, що у нас тут більше гірський і сільський район. Тобто люди напряму звертаються ближче у лісництво. І в лісництві виписують дрова. Тобто менше ми такі, то скажемо, цифровізовані. Та якщо людина раніше вже придбала дрова в лісництві, то в інтернет-магазині ще раз купити не можна, бо всі дані фіксуються в єдиній системі. Віра Юліанівна 5 кубів дров замовляла безпосередньо в лісгоспі. Каже, хата в неї невелика, до того ж має субсидію, тому опалює зазвичай газом. Але цього року вирішила запастися і дровами. Яка функція держава зробила, що можна з телефона купити дрова, не треба нікуди ходити? Ну, з моєго телефона не можна, бо я не доробилася на смартфон. Я маю тільки кнопочний телефон, а тому нічого по телефону не можу купувати. Але її знайомі, каже жінка, вже стали покупцями інтернет-магазину. Загалом менше як за тиждень роботи онлайн-платформи «Дрова є». Її послугами на Прикарпатті скористалися вже майже 1,5 сотні людей, кажуть в обласному управлінні лісового господарства. Зазвичай це жителі міст та приміських сіл. Жанна Дучак, з нею «Автонас», подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині».